Доброго вечора бажаємо усім глядачам телеканалу «Поділля Центр». В ефірі інформаційний випуск «Вівторка. Подільська панорама». У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Ольга Рибак. Далі короткий анонс першої частини програми. Обновка у тролейбусному парку. Наступного тижня Хмельницьким курсуватимуть 7 нових тролейбусів. Червоно-чорний поряд із державним. У Кам'янці-Подільському на свята, пов'язані з діяльністю УПА, вивішуватимуть два прапори. В Україні перші на черзі чемпіонат світу. Хмельницькі юніори готуються до світової першості з кульової стрільби. 42 автівки та рейсовий автобус витягли сьогодні рятувальники зі снігових заметів. Сталося це поблизу села Гусятин Чемровецького району. За словами речника обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрія Козака, першим у снігу застряг автобус із 20 пасажирами. За ним утворився затор із 30 автівок та 12 вантажівок, які теж не змогли проїхати дорогою. В них знаходилися 80 людей, шестеро з них – діти. Рятувальники витягували автівки за допомогою машини підвищеної прохідності. Стрілянина сталася у центрі Хмельницького у ніч проти вівторка. Про це повідомила речник обласного управління поліції охорони Наталія Заболотна. Постріли пролунали поблизу нічного клубу «Люкс». Як з'ясувалося, між відвідувачами закладу виник конфлікт. Один з них під час суперечки дістав пістолет і 6 разів вистрілив у бік опонентів. Під час інциденту ніхто не постраждав, повідомили в поліції охорони. Поліцейські охорони негайно затримали чоловіка, який здійснював постріли, викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого розслідування. Наразі нам відомо, що відкрите кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України та вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно особи, яка здійснювала постріли. На акцію протесту у Хмельницькому вийшли жителі області, хворі на ниркову недостатність. Вимагали від обласної влади розподілити частину медичної державної субвенції, що надходить в область на потреби людей з такою хворобою. А ще покращити якість процедури гемодіалізу і відкрити спеціалізоване відділення на базі Хмельницької міської лікарні. Акцію влаштували до Всесвітнього дня нирки, який цьогоріч припадає на 8 березня. Більше розкаже Ірина Аріон. Їх на Хмельниччині 257, в обласному центрі – 67. Кожен з цих людей з вадами нирок залежний від процедури гемодіалізу. Півтора роки тому змінилося життя і хмельничанина Віктора Денисюка. Жити можна, звичайно. Надіятись на краще, що все-таки щось зміниться в нашій державі, що приймуть цей закон про пересадку нирки, що буде хоча б, ну як вже стара людина, вона не може пересадити 70 років, але ж є ж молодші, є, попадають люди, яким по 20 років, розумієте, йому ще жити. Але держава просто не звертає на нас уваги. Щоб привернути увагу обласної влади до своїх проблем, хворі із нирковою недостатністю вийшли на акцію протесту. Ініціатор мітингу Володимир Гаврилюк через день проходить гемодіаліз. Останні 7 років виступає за покращення якості процедури і збільшення фінансування на необхідні медикаменти. Для цього, вважає, в облдержадміністрації потрібно створити робочу групу. Сьогодні ми якби вийшли всі разом, щоб об'єднатися. Для чого створюється ця робоча група? Для того, щоб дослідити, що на ринку є набагато дешевші засоби медичної допомоги, які необхідні на діалізи, тобто це апаратура, обладнання, фільтра до них, які дешевші в рази і вони кращі. Зараз хочемо піти делегацію до губернатора, щоб все-таки він прийняв рішення створити робочу групу, точніше наказом провести створення робочої групи, яка попрацювала б над цим питанням про перерозподіл медичної субвенції на місто, оскільки ремонт уже на базі міської лікарні практично завершено для того, щоб прийняти там цих 67 чоловік хворих. І я думаю, що обласний бюджет від цього десь на 1 мільйон виграє, оскільки місто буде дотувати свого бюджету. Поспілкуватися з головою облдержадміністрації і висловити свої побажання учасникам акції не вдається. Ми чекали вашого дзвоника, як ви обіцяли. Треба, що нам перезвонити. Так. Не перезвонив, я перезвоню. Коли чекати? Сьогодні ми обійшли всі кабінети до очільників, які мають прийняти судьбу людей, які знаходяться на діалізі. Вони робіть висновки самі. Якщо ви захворієте, то беріться самі. Вам ви нікому не потрібні. Створення робочої групи не вирішить проблем із фінансуванням на лікування подолян, що залежать від гемодіалізу, каже директор департаменту охорони здоров'я Яків Цугулевич. Наразі на одну людину передбачено 270 тисяч гривень державної субвенції на рік. Рішення ж про створення спеціалізованого відділення у Хмельницькій міській лікарні має ухвалити міська рада.
Потрібно рішення сесії міської ради або рішення виконкому або мера для того, щоб дати дозвіл на встановлення апаратури і проведення процедури гемодіалізу в місті Хмельницьку. Ми підтримуємо це абсолютно. Якщо потрібно знати якість, то тільки треба звернутися до профільного інституту Академії медичних наук, який би дав заключення, чи відповідає та чи інша фірма своїми ліками, витратними матеріалами при наданні такої процедури. Нині в області лікуванням хворих на ниркову недостатність займаються 5 медичних закладів. Цьогоріч відкрили гемодіалізне відділення у Славутській районній лікарні. Аналогічне планують відкрити у Дунаївцях. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Володимир Саприкін, новини Поділля, Центр. До інших тем. 7 нових тролейбусів та один капітально відремонтований поповнили Хмельницький парк електротранспорту. Сьогодні вони вперше виїхали на вулиці міста. Але пасажирів возитимуть після тестового випробування, повідомив директор Хмельницького електротрансу Віктор Паламарчук. Нові тролейбуси бюджету міста обійшлися у 33,5 мільйони гривень. З подробицями Наталія Сідова. Водій Едуард Біляк – один із тих, хто нині сів за кермо нового тролейбуса. Про це, каже, мріяв 17 років. До цього працював на електротранспорті старої модифікації. Весь час чекали, коли будуть новіші тролейбуси. Дочекались. Зараз поки він поїде до Катіона, а буде їздити на Озерну. На Озерну на 11-му маршруті буде їздити. 7 нових тролейбусів обійшлися бюджету Хмельницького майже у 33,5 мільйона гривень. Поставило машини луцьке підприємство «Богдан Моторс». Капітальний ремонт ще одного, 8-го тролейбуса, здійснила за рахунок комунального підприємства «Електротранс». Це коштувало майже 1 200 000 гривень, каже директор підприємства Віктор Паламарчук. На сьогоднішній день, якщо врахувати тих 7 тонн на підприємстві, є 122 тролейбуси. На лінію виходить в середньому 69-71. Нові тролейбуси практично всі виходять, проблем ніяких немає. Нові тролейбуси обслуговуватимуть густонаселені райони міста – це Озерна та Ракове. Пасажири возитимуть з наступного тижня. Упродовж вихідних новий транспорт курсуватиме у тестовому режимі. Наталя Сідова, Володимир Саприкін, новини Поділля, Центр. Червоно-чорний прапор майорітиме поруч з державним у пам'ятні дати. Таке рішення прийняли депутати Кам'янець-Подільського. За словами секретаря міської ради Дмитра Васильянова, червоно-чорний стяг використовуватиметься на державні свята, пов'язані з діяльністю Української повстанської армії. Такий прапор з'являтиметься на адміністративних будівлях, а також спорудах комунальної власності Кам'янець-Подільської міської ради. У першій частині нашого рішення віддається шана нашій державній символіці, нашому державному прапору, про те, що він має майоріти на всіх будівлях державних установ, на комунальних установах, а пам'ятні дні пов'язані з подіями національно-визвольної боротьби та вшанування пам'яті борців за незалежну Україну, буде вирішуватися чорно-червоний прапор. Рішення про підняття червоно-чорного прапору поряд з державним 3 березня ухвалили також депутати Нетішинської міської ради. Теми, про які говоритимемо далі, в короткому огляді. Штраф за куріння. За 2 місяці у Хмельницькому 80 осіб притягнули до відповідальності за куріння у невстановлених місцях. В Україні перші на черзі чемпіонат світу. Хмельницькі юніори готуються до світової першості з кульової стрільби. Поділля проти агробізнесу. У товариському матчі футболісти з Волочиська перемогли хмельницьких суперників. 80 випадків куріння в невстановлених місцях зафіксували від початку року у Хмельницькому. Про це повідомив речник управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Усіх правопорушників притягнули до відповідальності. Звичка курити у громадських місцях коштувала їм 170 гривень штрафу. Які ж місця підпадають під заборону, а які ні, з'ясовувала моя колега Дарина Денисенко. Хмельниченка Вероніка щодня зустрічає курців у своєму під'їзді. Дівчина каже, через це приміщення завжди задимлене. До того ж, попри заборону куріння на дитячих майданчиках, неодноразово бачила тут курців. На вулиці також постійно ці курці, адже це ходять поруч маленькі діти, і це гостра проблема для мам, тому що це здоров'я і діти, і це дим, і це дуже шкідливо. За дією чинного законодавства це заборонено куріння в громадських місцях, але все ж таки вони порушуються. У червні 2012 року на сесії Хмельницької міської ради ухвалили рішення щодо зменшення та попередження вживання тютюнових виробів. В обласному центрі чітко визначили місця, де курити заборонено. Будівлі органів державної влади, місцевого самоврядування,
парки, сквери, пляжі, авто- та залізничні вокзали, заклади охорони здоров'я та прилегла до них територія, навчальні, освітні заклади. А ще вулицю Проскурівську та Майдан Незалежності обласного центру. Та от не вказали у рішенні, де курити все ж дозволяється. Відповідно до закону, такі місця мають визначати керівники підприємств або власники приватних закладів. Якщо, наприклад, автовокзал чи залізничний вокзал, звичайно, це власників цих споруд. Тобто вони мають забезпечити? Обладнати, забезпечити місце для куріння. Звичайно, що було віддалене від місця масового перебування громадян. Там, чи на вокзалі, чи на ринках, чи на площі. При цьому місце для куріння має бути чітко визначене та обладнане, додає юрист громадської організації «Соціальна справедливість» Олег Літвін. На підприємство, установи, організації будь-якої форми власності лежить відповідальність по визначенню таких місць. Тобто громадське місце, будь-яке кафе, на думку керівника, він може визначити в тому чи в іншому місці дозволеного паління. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Товариський матч провели Хмельницький футбольний клуб «Поділля» та Волочиський агробізнес. Це друга зустріч команд у міжсезонні. Перша, нагадаю, завершилася на користь футболістів із Волочиська – 1-0. За спарингом стежила моя колега Світлана Поробок. У другому спаринговому матчі переміг Волочиський агробізнес. У першому таймі волочисти забили два м'ячі Поділлю, у другому додали ще одного. Рахунок 3-0. Автор останнього голу Роман Гагун своєї радості від перемоги не приховує. Футболіст каже, хоч зустріч і не настільки важлива, як матчі календарних змагань, але виграти після поразки хотілося всім агробізнесцям. Ми вийшли як один колектив і доказали, що та ігра була случайність, виклались, ну, можливо, навіть на 100%. Може, на 99, я так скажу. Всі хлопці хотіли виграти, тому що, як ви знаєте, зараз збір в Турції. Перед Турцією хотілося поїхати в хорошому настрої. Волочиські футболісти прагнули взяти реванш, але, каже Роман Гагун, не могли передбачити, що виграють з таким рахунком. Це футбол, поле квадратне, м'яч круглий. Тут таке, не знали, який рахунок буде. Тут забили, і тому доволі, що такий рахунок залишився. Тренер агробізнесу Андрій Донець вважає сьогоднішню перемогу закономірною, бо команда серйозно готувалася до цієї зустрічі. Попередня поразка, каже Андрій Донець, стала найкращою мотивацією для футболістів. Хочеться всі ігри вигравати. І всі ігри принципові, але не завжди їх можеш виграти, особливо в підготовчому періоді, тому що ми команду не підводимо спеціально під ці ігри, вони отримують велику дозу навантаження. І тому так, в нас є якісь завдання певні на гру, які ми ставимо перед кожною грою. І, в принципі, футболісти з ними справились. Тренер Хмельницького Поділля Віталій Костишин після цієї зустрічі врахував промахи гравців команди та обіцяв провести роботу над помилками. Команда в дуже поганому стані. Це видно по іграм, які ми зараз граємо і в Чернівцях, і зараз в агробізнесу. Дуже багато проблем працювати. Тільки працювати, інших варіантів нема. До чемпіонату ще залишається час, і команди-учасниці решту міжсезоння планують провести максимально ефективно. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. До чемпіонату світу з кульової стрільби готуються хмельничани Денис Баблюк та Христина Гілевич. 16-річні спортсмени мають звання майстра спорту України і лідерують у всеукраїнському рейтингу стрілків-юніорів. Тиждень тому в складі національної команди вони дебютували на чемпіонаті Європи в Угорщині. Про здобутки хмельницьких стрілків на континентальній першості та їх підготовку до світових змагань – далі у сюжеті. 11-класник Денис Баблюк заряджає гвинтівку і цілить рухому мішень. Кульовою стрільбою він займається 4 роки, у тирі тренується 20 годин на тиждень. У цьому році спортсмен дебютував на чемпіонаті Європи і став першим в особистому заліку у вправі ГП-12, де найкраще відстріляв 30 пострілів швидкого і стільки ж повільного бігу. Коли я попав в фінал на ГП-12, то перед фіналом я ні з ким не розмовляв. Ну і так і налаштувався. Спочатку я виграв, був в армянина 6-0, а потім стріляв за золото і програвав Норвегу, програвав 2-0, але потім зібрався і виграв його 6-2.
Першим на чемпіонаті Європи Денис Баблюк став і в командному заліку у вправах ГП-12 і ГП-11А, де спортсмени робили 20 пострілів змінного бігу. Найкращим результатом хмельничанки Христини Гілевич в особистому заліку на континентальній першості стало третє місце в праві ГП-11А. У командному заліку вона стала там другою, як і в праві ГП-12. Як і Денис Баблюк, Христина Гілевич на чемпіонаті Європи виступала вперше, каже, проаналізувала помилки і вже працює над їх виправленням. Потрібно буде частіше тренуватися, виправити свої помилки. Потрібно навчитися фіксувати приклад. Попрацювати над психологічною підготовкою Христини Гілевич перед чемпіонатом світу планує її тренер Петро Бардецький. Каже, хвилювання заважають спортсменці показати все, на що здатна. У стрілецьких здібностях Христини і Дениса, запевнив тренер, не сумнівається. Це було, в принципі, видно зразу, коли вони тільки до мене прийшли займатися, тому що Христина... Дуже їй подобалось тренуватись, змагатись, вигравати. Також і Денису. І Денис мене ще вразив і тим, що він дуже зосереджений був завжди, зібраний. Коли тренер щось пояснює, завжди уважно слухав, ніколи не відволікався. А це в стрільбі має дуже величезне значення. Чемпіонат світу з кульової стрільби запланований на вересень. За словами Петра Бардецького, туди хмельничани поїдуть, якщо на це виділять кошти. Чи поїдуть чи ні, то вже залежить від того, чи будуть винайдені кошти, тому що змагання буде проводитися в Кореї, витрати там будуть чималі, на кожного спортсмена потрібно буде десь біля 2,5 тисяч доларів. Частково обіцяю профінансувати міністерство, частина прийдеться, так би мовити, домовлятися з місцевою міською владою, з обласною владою, якщо кошти будуть віднайдені, звичайно, вони поїдуть. Найближчі ж змагання для Дениса Баблюка і Христини Гілевич – чемпіонат України, запланований на квітень у Львові. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Таким побачили вівторок кореспонденти нашої інформаційної служби. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Дякую, що були разом із «Поділля-Центр».